Який гарний день, так і чекаю гостей. Хто б до мене сьогодні прийшов? Ой, пан Віталій, я вас вітаю, до 100 років прожить бажаю. Даша, відчув у вас був густий і кошельок товстий, щоб на сімейну потребу все стояло, що треба, і в хаті, і в гаражі, і на кроваті, в коморі, і в оборі, в стіжку, в мішку, в ложці мисці, в колисці. Щоб все було хоже, що не хоже, не дай Боже. Що тут відбувається? Веселий гострений язик, людина свята, солоха. Ой, так. Знаєш такою, Оля? Та звісно, хто ж її не знає. Та ще й так залицяється до мого чоловіка. Це ж відомий гоголівський персонаж з вечорів на хуторі біля Диканя. До речі, повне ім'я Солохи – Соломонія. Мати сіми синів, але у нашої Солохи все ще попереду. Так, я Солоха Чорноброва, до забавеньки з вами готова. І ми готові до забави, тим більше, що сьогодні до нас на гостину завітає сімейне подружжя, майстер сучасного гумору зі своєю дружиною. А який псевдонім відомий, Віталік, у нього? Хто ж це? Це дядя Жора. Отже, пошуткуємо і потушкуємо його сучасний гумор. І смачно поїмо, і приготуємо. На нашій кухні зірковий смак зустрічає гостей. День власного весілля Вадим Мічковський запланував раніше, ніж зробив Наталії пропозицію одружитися. Освідчився мимохідь, зазирнувши в календар вільних від виступів дат і навіть не встиг придбати для нареченої обручку. Колишній капітан команди КВК «Три товстуни» з Хмельницького, він більш відомий під сценічним псевдонімом «Дядя Жора». Імена двом старшим донькам Вадим Мічковський давав по черзі з дружиною, а от ім'я третьої до дяді Жори прийшло у вісні. Членів своєї родини Вадим Мічковський зробив відомими акторами завдяки серіальчику, що знімає для власного блогу, де показує таємниці сімейного життя. А от Наталія Мічковська знайшла своє покликання у спорті та дієтології. Вона стала бодібілдершою, хоча до 32 років не займалася фізкультурою і їла усе підряд. Фі-фі, тьох-тьох, я красивий, наче Бог. Ту-ту, трувала, от такі мала діла. Вау! Who is this singer? It's my friend, дядя Жора. Very popular singer. Але головне, що я ще чоловік своєї фантастичної жінки і батько трьох чудових донечок. Папа, як той блогер, завжди в інстаграм. Ось відправив любу доню у Мілан. І дружину разом з сином у ресторан. Треба відпочити, бо тато ураган. Hey! Тож зустрічаємо наших гостей. Дядя Жора з дружиною Наталкою. Добрий день. Солоха. Солоха. Зразу знав, хто з вас Солоха. Ага, це я. Щоб вам їлось і пилось. Так хотілося і моглось. Так було солодко і з ким було, як і було чим. Було чим і було, де і не застукали вас ніде. А? Сподобалось? Це українська класика, розумієш? А відповідь що? Що на відповідь? А сучасний, так сказати, що? Наша відповідь буде така, тому зараз мать Даська така. А ну. Опа, подставочка. Дайте мама п'ятака. Мама, що дасть п'ятака, тому що ми будемо готувати разом дуже смачні страви. Да. Так, є пропозиція розділитися на мальчиків і дівчаток. Це правильно, так. Щоб дівчата не мішали нормально ти, готувати. Ти йдеш з дядіком Віталіком, да, а дівчата будуть собі. Ми будемо з тобою готувати потрясаючу страву, яка називається локшина. Казані. Да, з азіатським таким привкусом. Локшина. Отже, локшина. Традиційне українське. Блюдо локшина. Лапша на уші. Смакує. Буде смакувати, я переконана в цьому. Наталечка, а ми з тобою приготуємо вітамінний салатик. Дивлячись на твою бездоганну форму, я думаю, він буде дуже смачний. Салатик це мій улюблений з м'ясом. Ідемо готувати, мої дорогенькі, вперед! Вадиме! М'яу. Ну да, ну тако. Шановні друзі, ми зараз з дядею Жорой будемо готувати локшину в казані з усіма овочами. Він же дядя Жора. В дівоцтві Вадик Мічковський. Да, мастер спорту по приготуванню локшини в казані. Все дуже просто. Свинина.
пісна. Не знаю, буває так. Не дивись на мене, свинина – це осьом. Да, так, так, точно. До свининки ми будемо робити маринад, який у нас складається з імбир, чеснек, чесник, соєвий соус. Перчик. Це перчик ми будемо смажити. А, да. А вже смажені овочі, тушковані, будемо так казати, в казані, у нас болгарський перчик, перчик чилі. Оце дуже гострий, оце жесть. Це жесть, звісно. Цибулька, так. Морква. Ну, це для оздоблення у нас петрушечка. Знову ж таки, соєвий соус, кешью, цукор, як це не дивно. Перець. Декуелер і сіль. Ти був колись капітаном команди «Три товстуни» да, Смельницького. Ти скут так, да, вже скут. Назва була така «Три товстуни», да, але всі дрищі були в команді. Да, але всі худі трошки. Да. Всі нас питали, де ж ті товстуни. А вони спочатку були до дієти, до жорсткої дієти. А потім якось всі похуділи. А ти ж закінчив університет. Ти фах отримав юрист. Це дуже серйозний. Да, і бабульки, професія. Спеціаліст. У мене спеціальна професія – юрист-артист. Вийшло так. Вчився на юриста і попрацював юристом. Тобі як артисту не потрібен юрист, щоб складати райдери, договори, штрафні санкції? Знання пригодилися, ти бачиш? По життю знання пригодилися, але якраз в університеті почався той період, коли створилася команда КВН і почала активно розвиватися. І в мене пішло два розвитки. Тут, вроді би, треба вчитися на юриста, а тут, вроді би, почався. Таланти проявляються. Незакінчений артист. Да. А, до речі, коли проявився твій талант, ти вперше зрозумів, що весь зал реготав? Грав у борщицю і почав щось говорити, зал почав сміятися, і я щось думаю, боже. Ти можеш зараз сказати, скажи, що по помитому? Да, по помитому. Бачите, все. А ну бьом. Зал бьом, лягав. Отже, Віталік і Вадим, він же ж дядя Жора, готують класнючу локшину з м'ясом, а ми, Наталечка, приготуємо дієтичний салат. Я знаю, що ти за професію дієтолог, то ти можеш дати оцінку тим інгредієнтам, які ти зараз бачиш у нас на столі. Отже, тобі подобається? Мені подобаються ці інгредієнти, тому що жінка, не тільки жінка, а і чоловіки, і діти повинні вживати овочі сезонні. А у нас тут сезонні овочі – і морква, і буряк, а тиква – це взагалі. Ну і, власне, рукола – основний інгредієнт нашого салату. А я її можу їсти величезними такими купами. Я теж обожнюю руколу. Обожнюю руколу. І всього лише у 100 грамах руколи 20 калорій. Можна їсти тазик. Тобто ти можеш відро руколи з'їсти і не погладшити. Отже, ми починаємо, Наталечка. Я думаю, що все дуже просто. Треба порізати всі наші основні інгредієнти і красиво викласти на тарілочці. Що ми і зробимо. Скільки вже разом ви з Вадимчиком? 18 років ми одружені, так. Але разом ми 20 років. Шикарно звучить. Давай та, будемо нарізати морквочок. А якими кусочками? А такими, які тобі подобаються. Я думаю, дрібненькими, щоб це було красиво в нашому салаті. І можна так от подрібне. В принципі, можна потерти, але тоді буде каша. У нас довірливі відносини, тому десь трошки рівнує, але не зовсім показується. Ні, не рівнує. Його завжди чогось не буде вистачати, тому треба насолоджуватись моментом. Ну, в мене є 3 доньки, тому я дуже багато. Я ж супербабка! Шо? Спочатку нам треба замаринувати м'ясо. Бо ми не я просто шашлик. Так, ти можеш порізати так, такими шматочечками, знаєш, як на бівстрогано. Давай завжди. Я половину я зразу відріжу. Бачу, так і все спортив зразу. Я мав по-другому. Ну, хай буде, так. Хай буде. Кусочками. Так, будемо отак нарізати мілесенько такими... Схему нарушив. Матрицю нарушив. А ти от залисявся до Наталочки, там, пропонував руку, серце, нирки, печінку. Ти от коли це робив, ти теж дуркував? Чи ти серйозно це робив? Ні, нас гумор переслідує по життю, тому в нас якось, коли починалося з Наталкою все, то також починалося з гумору. Я навіть пропозицію зробив так, нежданчиком, і то Наташа не знала. Да, я вже собі вирішив, що в нас буде свадьба, і в нас є в офісі гастрольний графік, ну, висів, як є, був колись. І всі відмічали, ну, якісь деколи весілливо концерти. Да, ага. І я дивлюся,
що вже, ну, ми підлаштовувалися під графік, так? Так, так у нас же ж ми заложники графіка, у нас що, концерт, все, всі суботи зайняті. Так, це тут ж класно, тяга. Бачу, що є пару, вільна субота. Пару годин в суботу є, да, її треба. Я спочатку забив дату, ага. А потім тільки Наташі сказав вже. Ага. І то вона випадково, коли ми там зайшли на офіс до нас, там забрати якісь речі, і вона така собі ходить, дивиться, каже, не поняла, а що це за 30 червня свадьба дядя Жора, що таке стоїть? Я такий, а, да, забув. Чуєш, да. Ні жінчин. Будеш моєю жінкою? Вона така, здрасте, а кольцо? Я кажу, давай, потім. Я там скрутив з шампанського, у нас там якраз. Скрутив, кажу, все, то пост. Буде постоплата, все. І потім вже, да, вже коли ми там з батьками зустрічалися, то це вже... А в РАКСі, коли вже в РАКСі, вже, значить, коли ця тьотя каже, а согласні ли ви будете? Наташенька... Ні, все було серйозно. Сукня була, все, якраз смокінг. Сукня, свадьба велика, у нас 200 чоловік на свадьбі було. Коли от ти познайомилася з Вадимом, ну тоді ж дядя Жора був Вадимом, скільки йому було років тоді? Він же ж трошки старший за тебе? Мені було 19, так. А йому було 29. Ну та ні, не набагато. 4,5 роки різниця, ну 24 мало бути, так. Тебе не злякало, що він шоумен, адже дивлячись на багато родин шоуменів, вони так якось швиденько розбігаються, а тобі вдалося зберегти родину? Коли ми почали зустрічатися, то Вадим тоді ще не був шоуменом, він був просто капітан команди «Три товстуни». А дядя Жора вже з'явився псевдонім тоді, коли його запропонували йому у Comedy Club у Київ. Тоді я була вагітна на 9-му місяці, це буквально за пару тижнів до пологів. Він до мене приходить і говорить, що запропонували в Київ, треба от їхати. Треба їхати, а я тут з пузом. А ви тоді мешкали в якому? В Хмельницькому. Хмельницькому, і ви з Хмельницька, і власне. І перші... 2 роки ми жили на два міста. На два міста, я пам'ятаю, що ви розривалися між Хмельницьком і Києвом. Це дуже важко було, так. Такий старт розкішний для шоумена. От що запам'яталося з вашого весілля? Дуже весело було. На другий день у нас був костюмований такий день. Весь реквізит команди КВН «Три товстуни» був у нас на весіллі. Ми всі переодягалися, зупиняли навіть тролейбуси, людям там наливали, давали закуску. Наше весілля згадує, ну, все тоді, місто, тоді все місто знало, так. І досі відгукують. Як то кажуть, так. Відлуння весілля Мічковських. І, власне кажучи, коли ви вже 20 років разом, чи бувають у вас якісь непорозуміння в родині? Ну, звісно, бувають, тому що в нас, по-перше, різні характери. Я дуже взривна і дуже емоційна. А я це відчуваю. Мені потрібно все терміново. Я якщо вирішила, от я не можу чекати, мені потрібно це терміново. А Вадиму треба все обдумати, подумати. А я не можу коли так. Мені треба от зоничко. Але мушу засвідчити, що от він тебе слухає. Як тобі це вдається? І він чи терпить, чи просто йому це подобається навіть? Іноді подобається, іноді терпить. Потрібно знайти, от коли ви такий настрій, якась така розмова, і так. Тоді от я от розумію, що от зараз можна. А якщо впасти під гарячу руку своїм зауваженням, то можна так відгрібти добре. Тому так, як жінка страшно. Зі стажем, то ти теж маєш вже розуміти, так. Що треба знайти момент так, щоб не відгрібати. Це розкішний рецепт, як порозумітися в родині від Наталочки Мічковської. Ну і, власне кажучи, от чи важко бути дружиною коміка стільки років? Тому що він же ж вдома теж може веселити вас, всю родину. Чи таки він прийшов після концерту і хоче трошки розслабитись? Ну, так, він от всі думають, чому що чоловік комік, от він такий як на сцені, такий і вдома. Трішки так, але ні. Він коли приходить після якогось концерту, корпоративу, коли він весь віддав всі свої емоції людям, да, публіці, то буває, а вдома в нас як? Ну, троє дітей, звісно, маленька Міна, в нас вдома завжди гармидер. Я приходжу теж така ж вся, якщо я крикну, а десь там хтось в іншій кімнаті, я «Уляна!» А він «Боже, тихо, тихо». А ну як ти кричиш? А він хоче тишу. Я говорю, яка тиша в хаті може бути? Я говорю, чоловіче, коли в тебе троє дітей? Я говорю, це ж неможливо. Це неможливо, слухай, це просто багатодітна родина. Отже, Наталочка, а ну як ти гукаєш, чоловік? Вадім! Віталіку, як там Локшина? Нарізаємо імбирь, можна навіть з
зі шкуркою цей імбір, бо він у нас буде використовуватись в якості маринаду. Трошки вкус дасть. Так, такий пікантний трошки, такий східний смак. І нарізаємо мілесенько чесник. Як тебе взагалі ставлення до чесника? От імбір і чесничок, до речі, це ж ті антибіотики і оксиданти. Да? Да. Ми марінуємо афродизіак в антибіотику, він ж природний. Да, ти розумієш? Ти знаєш, що свинина – це найперший український афродизіак. І цибуля. І цибуля, так. Да. Цибуля взагалі універсальний продукт, бачиш? Всі мікроби вбиває, так. Імунітет піднімає. Цибульку треба їсти тако. Ну, якщо, звісно, на якусь зустріч не йдете або до дівчат. Ну, краще чесничок почистити зразу, да, щоб якби, легше його було їсти, бо коли з шкуркою, то воно тяжче заходить. Да. Часто виховую своїх донечок. Чи вмієш поміняти памперс? Памперси, так, да, міняю. Як татусь, я повністю виконую свої домашні обов'язки. Як ви вибирали імена вашим донькам? Ой, в нас з іменами ціла історія. Перше було дуже все просто, тому що я ще до народження, ми ще не знали, що у нас буде дівчинка, ага. Ми ще не знали, що ми, ще будуть діти. Ага. Ми ще навіть не думали, що ми будемо ще разом. От, але вже тоді я вже говорив про те, що у мене буде перша донька і вона буде Ульяна. Я одразу так знав, що ми коли навіть про це наші почали говорити, то я одразу сказав, так, у нас буде дочка, і її буде звати Ульяна. А ти б дозволив, потім, щоб вона була, я Уляна Дядя Жорівна, чи Уляна Вадимівна. Да, а було б дуже незручно, якби родився хлопчик, і ми назвали його Уляна. Намучився би хлопчик з іменем. Да, бо я кажу, все, папа сказав, що так і буде. Все, але все зійшлося, як планували. І все, перша Ульяна так і була. З другою в нас вже місію взяла на себе Наташа. Каже, так, ти вже першу назвав, то другу доцю я назву. І ми підбирали одразу до Ульяна, щоб було і созвучіє. Да, то Наташа запропонувала Устіна. Все, було прийнято, у вас три дави проходите і говориться Устіна. А з третьою дозою, то в нас був цілий совєт, бо вже ж приймали участь у голосуванні і Ульяна, і Устіна, в кожного своя думка. І треба було на, бо в нас Ульяна, Устіна, і от ми довго шукали, то не нравиться, то не подобається, то те, все. І потім на відпочинку в Єгипті мені приснився сон. Де я, іду з дівчинкою і їй кажу: Аміна, Аміна, іди сюди, Аміна. Я просипаюсь з таким явним, от явний сон. І Наташі кажу: слухай, а ім'я Аміна таке є? Вона каже: ну да. Вона каже: а мені от приснився такий сон. Вона така: Аміна, теж. Малі, а як вам Аміна? О, нам подобається. І в нас зразу три дави проходите, і у нас Аміна зразу отак от. Потім поїхали відпочивати в Єгипет і привезли вже ім'я. Заливаємо соєвим соусом. Да. І все, воно у нас маринується. Все, і готово, і можна їсти. Да, можна їсти. Суворі вимоги. Я думаю, що Тесін теж буде суворе, тому що до доньок ставиться так. О, я ще не знаю, але знаю одно, що я буду тесті коріш. Бо я зі всіма люблю дружити і на позитивчики строїти відношення на позитиві. Може, ще хлопчика хоче? Я хочу сумку там одну, і він знає яку. Кстати, Дольче & Габбана, оригінал, 200 гривень. Можу підказати точку. Я коли зустрічаю Вадимчика, він же ж дядя Жора, він дарує всім гарний настрій. І це просто свято. Коли ти працюєш з Вадимом на сцені, це так комфортно. Я просто думаю, що ти така щаслива дружина, тому що якщо мені комфортно з ним на сцені, то тобі як дружині і поготів, як то кажуть. Як ти думаєш? Так, але сцена і сімейне життя трохи інше, але все одно, можна сказати, легко. Коли людина відноситься до якоїсь ситуації завжди з гумором, то краще це все переноситься, якісь там негаразди сімейні. Сонечко, власне кажучи, дивлячись на тебе, я не можу не зробити тобі комплімент, тому що мама трьох діточок чарівних в блискучій, просто неперевершеній формі. Ми бачили, як ти брала участь у фітнес-змаганнях. Я вивчала кожен твій м'яз, тому що це просто неймовірно. Я знаю, яка це шалена праця тягати ці всі гантелі, робити цю прекрасну сталеву форму.
як ти знаходила в собі сили, тому що я все, знаєш, занотовую, я все збираю, всі ці вправи, а так, щоб руки дійшли і ноги, і все тіло до того. Ну що, я максимум можу побігати в парку, трошечки там гантельки в мене вдома, зробити там лімфодренаж якийсь, а отак, щоб кожен тиждень, скільки разів на тиждень це ти буваєш? Це потрібно жити тоді. От коли спортзал, ти живеш цим, це Наталі. Ти живеш цим, так, ти ходиш. Шість разів один вихідний у мене був, а деякі дні перед змаганням я ходила два рази в день, зранку і ввечері, як на роботу. І годувала при цьому дитину? Ні, це до Амі не було. А, це до Амі. Все ж таки, це до народження Амі. Третьої так, донечки? Ні, коли годуєш, це в такій бути формі це нереально, тому що жіночі гормони і там інші процеси в організмі. Ну, звичайно. Тому це неможливо. Все ж таки, коли ти народила третю донечку, ти зробила паузу, так? Схаменулася. Ти просто могла, ти мала право, повне право розслабитися і побути нормальною жінкою. Розумію, що я зараз роблю якусь справу, а мені ще треба залишити сили, бо мені ще вночі годувати дитину, і ще мені треба помити посуду, прибрати, в мене вже троє дітей тепер. Тому я вже не можу віддаватися так в спортзалі зараз, як це ще було до Аміни. Бо ти прийшла, а Вадім вже треба бігти йому кудись на роботу, ти тільки порог переступила, він мені Аміну стучив і погнав собі. І погнав. А мені треба брати візок і бігти тепер ще на вулицю кардіо. Боже, а хто ж допомагає? Скажи, будь ласка, моя серденько, хто допомагає? Зараз родині? Нам набагато легше, няню я не змогла взяти, було не змогли знайти. Я зустрічалася, я розумію, в мене з Юляною так було, і з Устиною, і з Аміною. Я не можу так само. Так само і в нашій родині ми не змогли знайти ту жінку, на яку могли добірити покластися. Дітей, так. Так, адже це має бути якась дійсно близька людина. Тому ми зараз перевезли мою маму у Київ. Ну все, нам добре, коли є жизнь такі... налажена. Коли є такі помічники. Руки розв'язані, життя налажена. Тому що мама – це мама. Абсолютно. Поки воно маринується, ми будемо різати ну, овочі. До речі, вже можна і так було їсти, диви, похоже на гриби. Моркву ми будемо різати соломкою, вмієш? Да. А хто вдома готує? В мене фірмова страва. Я яєшня. В тебе також, так? Це улюблена страва всіх чоловіків. Яєшня. Я такий, я класик. В мене яєшня і жарена картошечка. І м'ясо або колбасан. Все. Але от Наташа зі мною бореться завжди, що це колбасу не можна їсти, це ж це всі норми ПП. Лікарську. Правильного харчу, цього правильне питання, оце от. Вона всіх присаджує на ПП. Так що якщо ви не на ПП, то вам пепець. А що це ми робимо? Та це і не тобі, це і для собаки, для Марусі. А Наташа в нас готова. Каву у постіль, ти можеш її, ну, донести. Донести. Да. Ну, бували по праздникам. Можна прийти там, собака. По праздникам буває, а так в нас такі графіки не співпадають. Я сова, вона жайворонок. Вона в нас директор по дітям. А ти піарщик дітей. Да, да. А я, виходить, вечором вони собі лягають спати, я починаю працювати, бо мені дня не вистачає. Тобто ти лягаєш десь у четвертій, так? У третій. У третій? Да, я пізно лягаю, у мене от вечором починається активність тільки. Ага. А Наташа навпаки не може. Вона рано лягає і рано встає. Ага, ну так. От, вона зразу з дітьми, да, ти в школу збирає, ага. Там їсти готовить. А у Наталочці яка фірмова страва? А, в Наталочці все легенько, все на пару, в неї броколі. А, броколі, я пам'ятаю. Броколі, салати і якщо таке, я кажу, ну дай хоч м'ясо трошки поїсти. Він каже, добре, то ця печена курочка на крайняк. Я кажу, ну є якесь нормальне м'ясо. Ні, то не можна. Свинячі коліна. Да. Якусь ногу свинячу там. А ти балиш своїх донів? Да. На голову тут, сідаєте? Ну трошки, да, трошки це в'ють вірьовки, як то кажуть, да. Але в нас в сім'ї є добрий поліцейський і злий. Ага, то я добрий. Ти добрий? Да, що да, да. Мамка, да, строїть. Антелів рукою вперед, на коліна, на гречку. Да, да, да. Мамка строїть, мамка виховує. Це батько, типу, прийшов, то, що в мами все не можна. То вони знають, до кого підійти, щоб все було конючити. Поки мама десь відвернулась, то десь там чіпси папа купить. Де колбаса? Колбасу на газ ховав. Батон, де був? Наталочка, коли ти захопилася дієтологією? Це дуже цікаво, до речі. Ось коли я почала займатися спортом, я спочатку ходила, що в мене був тільки спорт.
Так. Спонукали мої фотографії, я подивилась на себе і зрозуміла, що мені 32 роки, я виглядаю як свиня. От в мене такі, таке, що? Що таке в мене, так я себе побачила. Що це ти на себе таке? Я зрозуміла, що все в моїх руках, і я от до 32 я їла це все і нічого не робила. То от треба просто взяти, відкласти і змінити, от прям все змінити і спробувати інше життя. І от вийде, не вийде. То ж в мене от було і до чого воно аналізувала я, так? І до чого воно привело? Ось до цього, а спробуємо по-іншому. Я зрозуміла, що спорт, були результати, я просто схудла дуже сильно, але я потім захотіла форму. І подруга, ми вирішили піти на змагання з фітнес-бікіні. І коли я побачила цих дівчат, я просто в шоці була, як це. Я підійшла до неї і спиталася, говорю, а як, скільки ти займаєшся? Вона говорить, там хтось біля року, хтось півтори, ну по-різному. І я зрозуміла, що я теж займаюся біля 8 місяців, але в мене навіть близько немає того. Форми. Я ти хотіла цю форму? Харчування. І я змінила повністю своє харчування, і тоді я зрозуміла, як за допомогою харчування повністю змінюється жіноча фігура, твій настрій, здоров'я. І почала вивчати одні курси, другі, треті. Наталочка, чекай, зараз всі прилипли до телевізора і хочуть почути, чого все ж таки не вживати категорично, щоб набути такої форми. Це дуже такий просто. Салат ми можемо їсти сьогодні? Можемо. А локшину з м'ясом? І локшину можна їсти, все можна їсти, але в цьому має бути міра і свій час. Нам треба цибулю напівкільцями. Ти отак її давай покромсай. Ну, не конячими там все ж таки нам треба, ти ж розумієш. Акуратненько. Інтелігентно, так. Не два кільця з цього. Так. Представ, що у тебе корпоративчик для олігархів, і тобі потрібна цибульку для них нарізати. Тяжко представити, але... Але можемо нарізати. Опа, бачиш, як дуже гарно получається, так? Скажи, будь ласка, так. Ну, ти опанував вже професію, вже... комедійний жанр, я пам'ятаю тебе, Comedy Club, твої мініатюри потрясаючі були. Да, чи взагалі важко тобі працювати? Як воно приходить, це натхнення? Звідки набереться? Чи ти прийняв від Бога і віддав оце, що народжується? Тобто, твій гумор народжується в муках чи в кайфі? Розкажи мені, будь ласка. Ні, мені, напевно, так повезло, знаєш, що багато людей там можуть займатися не своєю справою. Це вже зараз от видно, коли там я там приймаю на роботу, скажімо, там свої вже агенцію, там, да, там багато людей. Я от багато говорю зі всіма і бачу, що от люди не реалізовані, якби не займаються не тим, чим хотіли би займатися, а так по нужді. Да, от там вчилися і от там йдуть. А хочуть, наприклад, займатися іншим, там, да, бо багато творчих людей там, да, і потім вони починають проявлятися. Мені якось повезло. Я от бачите, я вчився і вовремя якби зробив свій вибір і перейшов на другу сторону. Тобто кинув юридичне завдання, бо мене тянуло от сюди в творчість. І от воно перетянуло. Да, перетянуло, і от я задоволений тим, що я якраз займаюся улюбленою справою, професійно вже, да, бо і заробляєш на цьому, і займаєшся улюбленою справою, ти кайфуєш. Яка приносить гроші. Кайфуєш на роботі, да. Дядя Жора. Ну, тут багато варіантів, але дядя Жора теж трошки десь в цьому списку. Мене знають всі, любая собака, я дядя Жора. Я не знаю. Ну, цифра є, її можна взнати в мого концертного директора або на моєму сайті. Що-що? Скільки? Ти навіть вже сім'ю долучив до комедійного жанру. Я знаю, ти знімаєш серіальчик там, да, на да, мобілочку там і на Ютубі. Як вони погодились на таке? Це типу, сімейка Адамсів, дивіться. Да, у нас сімейка блогерів. Це у нас, да, це гаджети привели до того, що всі активно розвивають. Ну зараз в кого не плюнь, то попадеш в блогера. Ну так, а в нас тим паче, бо і Наталка блогер, і дочки блогер, і я трошки такий собі там, да, розвиваю всі в інстаграмах. От, то вирішили зробити такий сімейний серіальчик, комедійний, експерименти творчі проводжу там з різними образами, скажімо. Да. А тут вирішили, о, давайте типу, зробимо такий сімейний. Такі короткі скетчики, комедійні. Ти ініціатор, ти там пишеш приблизний сценарій, чи там рибу даєш, а вони розвивають імпровізаційно. Перші зйомки в нас, звісно, були, чуй би не погиркались всі. Це от попробуй застав, я хочу по-своєму, я режисер, я бачу це так, а оці, та папа, що ти напрягаєш, що я це не буду
говорити, все, я починаю психувати, я починаю нервничати трошки, всіх ставити на місця. Вони починають також, розумієш, і у нас оці перші зйомки, це, звісно, кошмар був. Але потім, якби, я кажу, так, все, режисер один, всі слухайте мене, тж, батьківське правління, ввожу. Все, раз-два, перший зняли, другі вже поняли, що краще мене не дратувати, вже, так, і все зробили як треба, і все, і пішло. Ні, пап, ну це вообще отстой, нехай попробуй. Пап, мамі це не сподобається, фірма якось. А якщо я замість вітки брокколі вставлю? Ні, ну мамі то брокколі сподобається, але... Ну ти лучше мамі інший подарок на день народження придумай. Та ладно, нормально. Дешево і красиво. Вже дівчатка тобі райдер виставляється? Щоб в гримерці були чіпси, щоб були там бургери, все такі. Ще ні. А ти не навчив? Ще, слава Богу, не знаю, що так можна. А твій райдер, він складний? Ні. Ролс-Ройсі є? Ні. Віска є в гримерці? Ні. Це тобі, так, тобі там, де ти маєш шматок м'яса, цибулю? Табу, табу, да, на робочий момент, да, на алкоголь табу. Колектив весь ганяємо, все, це тільки в неробочий час. Ага. От. А так дуже простенькі всі. Ну як, все, якби, все має бути на рівні, але все просто без вертольотів, без машин дорогих. Років 5, напевно, тому назад. Якщо у нас в країні. Ой, давно це було. Напевно, десь років 8 назад. А так якось все машина. Бувають іноді такі випадки, що трішечки, тому що для того, що для чогось вона потрібна, ця популярність. Ну як, так особливо не користувався, але було багато випадків, коли це допомагало вирішити якісь питання. Там пропустити без черги або, ну, якось так допомогти, бо з'являється лояльність, коли тебе взнають, тобі одразу якби хочуть допомогти. Трошки треба отак, ще соусик дальємо сюди. Там з імбірем у нас є, і ми тут замаринуємо і овочі. Смажимо м'ясо там, воно трошки так кориночкою вже вскриється. Потім ми беремо, закидаємо потрошки овочі, досмажуємо все. Ти вже стаєш потихеньку карабасом-барабасом, ти вже якийсь колектив, і ти вже... Да, в нас кілька направлень, якими ми займаємося. Робимо гарні свята. З музикою ще трошки балуємося, бо крім того, що я там сам трошки співаю, ми почали, зацепили тему пап та тусів. Ага. І зараз в мене вийшла хітяра «Папа хоче тусу». Так. І ми пішли ще далі, зробили великий фестиваль. Фестиваль «Папа хоче тусу», ми йому його дамо. Да. Коли туса буде, це «Папа фест». Все, і зробили, от в нас пройшов недавно такий великий фестиваль «Папа фест». Такий сімейний фестиваль сімейного відпочинку. Папи з сім'ями, з мамами, з дітьми. А мама от робить фестиваль «Мама кач». Мама тус. Мама тус. Мама в планах. Мама козирний тус. Так, це в планах. Ну і ще от розвиваємо, да, продюсуємо дві групи в мене. Жіночий бенд, да, вокальний жіночий і чоловічий бенд, бойз-бенд, танцювальна музика, да. То трошки розвиваємо ще і ці направлення. Ну як ви відчуваєте себе в ролі продюсера? Тяжка справа. Бо треба бути меценатом ще й, так? Треба тако вкладати, тако, да, спонсорство, тако трошки грошей, трошки часу, але ми маємо надію, що це колись повернеться, бо це ж добро повертається. Добро повертається баблом. Бабло переможе зло. Папа хоче тусу, адже папа може все. Папа хоче тусу, його аж цього трясе. Папа хоче тусу, тату по життю везе. Папа хоче тусу, всі танцполи рознесе. Папа хоче тусу. А були випадки, коли люди не дочекалися кінця страви і помирали з голоду тут? Ні, будуть сьогодні. Да. Скільки ти країн об'їздив? Ти мрахував там? Був якісь екзотичні країни? Ой, багато. Я якби і по роботі часто їжджу. І якраз прикольно, коли робота припадає десь на виїзд в якусь країну. От. А і ми сімейно ще багато, як туристи,
збираємося і їздимо, і в нас по графіку завжди, ну, якби в теплі країни відпочити. А от якусь страву їли там екзотичну, така, що вау. Та от, знаєш, у нас от в сім'ї так би ділиться, оце Наташа, вона завжди оці морепродукти, якісь риби, там устриці, креветки, мовітки. Експериментатор такий. Да, а я навіть в японському ресторані, де в суші-барі, я все одно... Дайте сало. Я кажу, у вас є яєчня і картошечка? Дайте мені сало. Навіть в суші. Африка Діна. Слушай, слушай, мне уже слушать от твоих слушай. Так що в мене якби все просто, да. А от дівчата в мене баловані. Баловані, вони люблять типу, екзотично. Так. Реально, да? Ну, тут, типу, знаєш, типу, це ти вдома можеш поїсти, а тут давай їсти щось таке, що в нас нема. Мені здається, вже треба кидати. Да, лукшен, да. Отже, я зараз відправляю до нашого салату основний інгредієнт рукола. Зараз ми отак перемішаємо його. Одразу треба додати фету. І такими потім кубиками. Трохи так, такими кубичками і трохи змастити олією. Отже, давай ще раз перевіримо, чи все ми додали. Салат, наші печені овочі. І знову ж таки, ми не сказали, що ми їх саме запікали, а не відварили. І ти, як дієтолог, знаєш, що саме запікання краще, в овочах, які запекли, зберігаються абсолютно всі вітаміни. І менше крахмалю. О, і менше крахмалю. І в нас іще грецькі горішки. І будемо заправляти, сонечко. Отже, олійка в нас пішла. Я хочу запитати в тебе, як маму-героїню, яка має трьох дітлашків, чи важко виховувати трьох дівчат? Може, Вадимчик хоче і ще й хлопчика? Мріє про хлопчика? Може, і мріє, але це вже... Це вже що? Це вже будемо чекати внуків. Не в ваших планах? Воно ж по-всякому буває. Ні-ні-ні, поки ні. Поки ні, все ж таки. Отже, Наталочка, це ж треба поставити на ноги всіх. Університет, весілля, квартира. Все ж маєш бути, все як книжка пише. Спокуса. То щось я так стримано до всього відношусь. Гроші. Прям щоб перебирав, ні, але в нашій сім'ї позитивне відношення до алкоголю, якщо в міру. Ні, алкоголь взагалі не, ну, майже не вживаю, тільки по святам. Ді. Я подрібнив якраз кешю, горішки, да, чилійський перчик, і там вже нарізаний трошки ще мілесенько цей чесник. Так, обсмажуємо. Все по плану йде, це знаєш, поки, якщо не перетримаєш, то... Так, зараз ми додаємо столову ложку цукру. Це точно? Так. Да. В бочку меду у нас ложка цукру йде, а не дьогтів. Трошки зараз калорії додавляю. До цього моменту я не знав, що ми готовимо десерт. Соєвий соус. Ти сладкоєшка? Чи все одно будь-який на десерт яєшня в тебе все одно? Я особий вид, я всеєшка. Всеєшка, ага. Всеєшка, це їм все. Да. І спав би, я... їв би, і ходив би, їв би. І перший, і другий, і третій, і компот, і ще й десерт. Не вистачає ще одного головного інгредієнту. Тримаю отак лошу. У нас це, це називається локшина. Локшин. А локшини ще нема? Так, ну, давай. Закидаємо локшин. О, так зразу на японське стало похоже. Точно, ага. До речі, дуже поживна оця страва. Локшина, м'ясо, овочі. Якщо 2 кілограми локшини з'їсти, то ти по-любому наїсишся, правильно? А тут ще й м'ясо. Та ти що, боже. Ще й овочі. Так, останній наш інгредієнт. Сильно, я так не вмію, професійно. Ось так, хіба це, отако, диви. Можемо, звичайно, подрібнити на м'ясорубці, але воно тоді, знаєш, от як пил такий. Ні, я люблю те, так, щоб воно було кусочками. Шматочками, правда? Так. Воно тоді тому, що потрібно відчувається вживати цей смак. І ось найсмачніший інгредієнт, Наталечко, ти зі мною погодишся, соус песто, песто, який я можу отак от їсти ложкою, правда? Так, так, так. Ми відправляємо до нашого дієтичного і колоритного салату.
О, ти диви. О, диви. Огонь. Смачненько, смачненько. Це одна порція тільки для тебе. М'яу. М'яу. Мені достатньо. Ти щось будеш? А мені цього хватить. Дівчата, вони водичка, салатик, коробка. Так, ну що. Все, скажи, що я все сам зробив. Ми пішли. Дивись, як ми гарно це зробили. Краса. Помідорчики, все. І зараз зустрічаємо наших хлопців. Вадимчику! Віталіку! Так, ну, а ну, трошки двігатись, кобу, бачите, я приніс. Аромат. Локши. А, локши. Це українська локшина в казані, але з азіатсько-східним акцентом. Я нічого не робив. Дядь Жора сказав, тікай, я сам. Оцими руками. Да, мозолі. Аромат долинає до наших сердець. І просто так збуджує, тому що страва приготовлена в казані, вона інакше якось. Так, це афродизіак, це в чистому вигляді. Локшина це популярний афродизіак. І ще один афродизіак, будь ласка, салатик. Прошу, будь ласка, Віталічок, скуштуй. Будь ласка, запечені овочі. Там збереглися всі вітаміни, бурячок. З димком, як каже наша донька. Ні, з м'ясом. Правильно говорити, з м'ясом. Хлопці, ну мусимо зізнатися, що локшина не перевершена. Правда? Я навіть не знаю, хто переміг сьогодні. Але цей рецепт я забираю в свою, так сказати, капілочку. Я хочу сказати, що все ж таки перемогла любов. Оце правильна відповідь. Перемогли флюїди. Наш салати – це бомба. Смачна їда. Да. Боже, як це смачно все! Ідеальний салат. Ну, так. Браво нам. Браво родині Мічковських. Вийшло смачненько. Можна робити бізнес на цьому. Да. Можна відкривати ресторан. Да. Це він каже, як юрист робимо? І досвідчена людина, як артист. І побажання глядачам телеканалу «Київ» від родини Мічковських. Ми вам бажаємо, щоб ви були здорові і ваші сім'ї були здорові. А щоб всі були здорові, то потрібно правильно харчуватися. Нарешті. А щоб правильно харчуватися, треба обирати правильно своїх половинок, правильно? Це є запорука такого добропорядного шлюбу і міцного здоров'я. І ще я хочу сказати, що наші сьогоднішні гості, вони зірцеві батьки. Взагалі, дядя Жора той ювелір, три доньки. Так. У нас дві доньки. Справді. Дядя Жора, на цьому майстер вони не будуть зупинятися. Свого жанру. Він мені сказав на вушку, я не буду зупинятися. Да. Наталочка сказала, що буде чекати онуків. Але ми вам все одно бажаємо ще синочка. Дуже дякую. Шановні друзі, сьогодні нас гості. Чудова родина. Дядя Жора, Вадик Мічковський, Наталя Мічковська, Оля Сумська, Віталій Борисович. Програма «Зірковий смак» на телеканалі «Київ». Ми вам бажаємо гарного настрою, смачного і до зустрічі на телеканалі «Київ» рівно за тиждень. Що-то у нас упало. Чисто.